Упродовж століть українська мова зазнавала суттєвих утисків і заборон з боку різних держав, залежно від того, під чиєю владою опинялася Україна. Нині українська мова має державний статус та навіть свій день – 9 листопада, що офіційно в Україні називається Днем української писемності та мови. З приводу цього визначного дня ми вирішили вислухати думку знаного експерта, політичного оглядача газети «День» Юрія Райхеля. Що стосується Дня української мови, є держава, а є мова. Це не означає, що всі інші мови повинні бути якимось чином неповноцінними. Тому що всі народи, які населяють нашу країну, а у нас понад 100 національностей проживають, вони мають право реалізовувати свою культурну ідентичність на своїй мові. За однієї умови всі повинні знати державну мову. Свято української писемності було встановлено на честь вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця. Він був монахом Києво-Печерського монастиря, першим давньоруським письменником і літописцем, послідовником творів слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Він традиційно вважається одним із авторів повісті минулих літ. Саме Нестор увів історію Русі в річище всесвітньої історії. Ми спитали у студентів Дніпра, чи використовують вони українську мову в повсякденні та чи подобається вона їм. Я дуже люблю українську мову, але спілкуюся нею дуже рідко, тільки на навчанні. Та коли ми граємо на сцені, ми спілкуємося українською мовою. Я дуже рідко розмовляю українською мовою, я взагалі розмовляю на суржику російською мовою, не сильно володію. Я вважаю, що всі повинні розмовляти українською мовою, адже ми живемо в Україні. Я дуже пишаюсь тим, що я є українець. Я вважаю, що в нас сама мелодійна мова, сама приємна, скільки пісень, скільки віршів, і цим треба пишатися та поважати це. Я дуже люблю українську мову, вона дуже красива та мелодійна. Але, на жаль, я спілкуюся тільки російською, тому що я сама з Одеси, а в Одесі більша частина розмовляє російською. І я сама народилася в російськомовній родині. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем.